В день сріблясто зеленкуватого місяця мої найкращі вітання. Місяць рухається в знаку рака. А це значить, що ми спокійні, ми емоційні можемо також бути. І ми дуже співчутливі до інших людей. Необережним словом нас можна поранити. Сьогодні наш організм потребує чогось смачненького, солоденького, адже це водний знак. Ну а водні знаки потребують вуглеводів. До речі, це той самий рак, велетенський рак, який вчепився Гераклу за праву п'ятку, коли він воював із Гідрою. До речі, рака підіслала Юнона, в честь якої і названо перший літній місяць. У нас дуже сьогодні вразливий шлунок, у нас можуть бути прояви печії, гастриту, виразки, так що подбаємо про свою їжу. А наш шлунок дуже не любить занадто перероблену їжу і стреси. Це для нього два вороги. Також сьогодні не можна вживати і смажену їжу, і занадто копчену, солону і холодну гарячу. Дуже добре сьогодні полікувати протилежний знак рака. Це козирі, який відповідає за нашу шкіру, відповідає за наш хребет. Тож сьогодні ідеальний день і для пластичних операцій, для того, щоб робити оперативні втручання в нашу спину. Ну і дуже, звичайно, сподобається масаж для нашої спинки. Сьогодні у нас друга місячна доба. Ми вчора і сьогодні ще плануємо наше майбутнє, мріємо, але ніяких нових справ не можна розпочинати. Зате день дуже сприятливий для наукових досліджень, для того, щоб поповнити наші знання. Ну, а все решта – це не дуже сприятливі ось такі дії. Особливо несприятливий день – це для шахраїв. Їхні злочини будуть сьогодні розкриті. Родзинка дня – це жадібність, хочеться всього і побільше. Ну, нам організм сам підскаже, щоб нам таке смачненьке поїсти. До речі, наш організм теж інтуїтивно нам підскаже, з ким нам спілкуватися. Тобто, хто із оточуючих людей для нас найкращий друг, ну, а хто не дуже доброзичливо для нас відноситься. В цей день ми згадуємо про одруження знаменитого Рембрандта на Саскі, яка стала його музою. Нехай і нам так везе у всіх наших справах, і в цьому сприяє розташування небесних світил.